Підполковника, виконувача обов'язків командира військової частини на Чернігівщині, зловили на хабарі, взяв тисячу гривень від строковика за те, що не притягатиме його до дисциплінарного покарання. У возівсі та військові прокурори застукали підполковника на гарячому, провели обшук і знайшли цікавий зошит. Туди командир записував своїх боржників, прізвища, імена підлеглих та солдатів-строковиків, суму, яку ті завинили, і за що найчастіше кажуть правоохоронці, командиру платили за непритягнення. До дисциплінарної відповідальності за різні порушення статуту чи надання чергових звільнень у межах гарнізону. Когда ви настуречі увидели о том, що роботу сотрудники міліти саміх на своєї прокуратури на території воїнської частини, обратилось более 10 солдат з жалобами на исполняючі обязаності командира воїнської частини, який непосредственно от этих солдат вимагав денежные средства.